Надвірна стає центром кікбоксингу в області, оскільки це вже третій турнір цього виду спорту на Надвірнянщині, а в спортсменів клубу на рахунку 6 медалей різного гатунку з чемпіонатів світу. На відкритті змагань були присутні представники місцевої влади. Організатори заходу зазначили, такі турніри надзвичайно потрібні, адже молодь не сидить в барах з пивом, а як справжні патріоти та бійці в рингу, в черговий раз показують, що в України величезний людський потенціал. У змаганнях прийняло участь більше 60 спортсменів з Надвірної, Івано-Франківська, Коломиї та Калуша. Спортсмени були відзначені грамотами, медалями та цінними призами. Команда «Едельвейс» міста Надвірна посіла перше загальнокомандне місце. Друге місце посіла команда «Форум» міста Івано-Франківська, третю сходинку «Спартак» міста Коломия. Команди були відзначені кубками. З'їхались молоді, більше 60 учасників. Діти були різного віку, починаючи з школярів, потім юніори, молодіжники, також були дорослі хлопці. І які організували, можна сказати, зробили таке грандіозне свято кікбоксингу в місті Надвірне. Ми вирішили теж в цьому місті розвивати цей вид спорту, тому що в світі дуже він сильно набирає обертів. Так що зараз він дуже стає популярним. Сьогодні на Надвірнянщині такий вид спорту, як кікбоксинг, набирає популярності. Діти з задоволенням приходять до спортивної школи, щоб навчитися цього мистецтва, а тренери з радістю запрошують та навчають. Ми плануємо, щоб цей турнір зробити традиційним, щоб наші спортсмени, тим більше зараз свято, там День молоді, ми хочемо також зробити, щоб спортсмени, хлопці, молодь святкувала це свято в рингу, щоб це було традиційно, щоб вони проводили більше часу в залі. Всіх запрошуємо, молодь, особливо хлопців, віком з 10 років запрошуємо до занять з кікбоксингу.